Оновлена процедура звільнення, скорочення терміну оплачуваної відпустки та запровадження грошових компенсацій в разі звільнення працівника. В Верховній Раді кипить робота над новим трудовим кодексом. Документ має набути чинності вже в 2020 році. Навіщо потрібно оновлювати законодавство та чого чекати українцям від нового трудового кодексу, дізнавались наші журналісти. Трудове законодавство застаріло та потребувало оновлення щонайменше 15 років тому, розповідає місцевий житель. А відтак українці, влаштовуючись на роботу, не можуть бути повноцінно захищеними. Людина, по-перше, не захищена. По-друге, всі процеси, які відбуваються в суспільстві, вони безпосередньо впливають на саму людину. А роботодавець ні за яких умов сьогодні не несе ні відповідальності, не передбачає завтрашній день для людей. З кожним роком з'являються нові види праці. Тож старе законодавство не відповідає сучасним запитам суспільства, кажуть фахівці. Аутсорсинг, аутстафінг, фріланс, віддалена робота. Воно або відсутнє, або воно ще за тих часів і з тими поняттями. І через це виникає ситуація, коли законодавчо цей закон, як алгоритм дії, не відповідає тому ринку праці, який вже наразі є. Тож за оновлення трудових відносин взялися нардепи. Планують спростити систему звільнення, а також збільшити список причин, за яких працівника можна позбавити посади. Зокрема, за розголошення комерційної таємниці та незадовільний стан здоров'я. Натомість обіцяють матеріальну компенсацію. У конфліктах, де роботодавець хоче витиснити робітника, має сплачуватися доволі висока компенсація, яка має бути не у двохмісячній, а, наприклад, шестимісячна компенсація заробітної плати, для того, щоб таке розлучення носило абсолютно цивілізований характер. Відпустку хочуть збільшити до 28 днів, з яких 7-10 буде лікарняних. Ми маємо 24, але ми маємо 17 підстав щодо їх розширення. В Європі нема такого переліку соціальних розширень для відпустки. Є соціальні програми, які здійснюються за рахунок державного бюджету, але вони не покладаються на роботодавця як вимогу, коли роботодавець має оплачувати такі. Підтримують зміни до трудового кодексу і місцеві жителі. Мабуть, потрібно, так, щоб сучасно було. Я думаю, що його давно вже потрібно було поміняти. Ми вже в якому році живемо, а нічого не мінялося. Я думаю, треба оновлювати. Оплату праці по годинах, як в Америці. Нам потрібно досить гнучке законодавство, яке може бути змінено під ті реалії, які є. Тому що 40-годинний робочий тиждень – це вже нонсенс. Та? Це не 8-годинний робочий день, тому що, якщо ми кажемо про нинішні реалії, це більш гнучкий і графік, і система оплати, і система взаємодії. Проте у Верховній Раді не планують поспішати. Новий законопроект доведеться очікувати щонайменше у наступному році. Адже радянські нормативно-правові акти у Верховній Раді так і не скасували. Катерина Колосова, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».